Шановна президія, шановні присутні, ви знаєте, я хочу вам багато можу говорити на цю тему, соціальну сферу. Всіх у нас зараз дуже сильно цікаво, особливо пана Горбича. Хочу вам пояснити одну таку річ. Люди, які постійно проживають в наших соціальних закладах, вони своє життя закінчують в цих закладах. Можна закрити школу, дітей відпустити на канікули. Можна закрити лікарню, прийде лікар додому до людини і дасть там укольчик, і полікує і огляне. Цих людей не можна закрити і кудись відправити. Вони проживають там постійно і своє життя закінчують там. Ми хочемо, вносячи зміни до статутів, покращити їм проживання до останнього дня. Крапка. Олег Володимирович, чи буде ваша площадка, чи не буде? Людям і того краще цим не стане. Я хочу вам сказати одне, запам'ятайте, ви рано чи пізно станете старим, і не дай Боже, щоб ви закінчували життя в цих закладах. Ми пропонуємо розширити послуги, які є, дозволити. Ну почекайте, ну знову переводите ви на хоспіс. Зараз ми повернемося до цього питання. Хоспіс був, є і буде. Моя позиція наступна. Має бути в нашій області створений комунальний заклад Рівненської обласної ради хоспіс, медичний, а не відділення медичного коледжу Дубенського. І не треба цим шермувати всіх. Люди добрі, та тому що я не кричу. Мене ви розумієте, що я вам ще раз кажу, нікому жодної людини я не забороняв приходити на свою комісію. Приходьте, приймайте участь, та саме адміністрація. Чому вони не приймають участі? Чому не обговорюють? Чому не хочуть цього робити? Я не знаю. Ми завжди тут є на місці, всі в раді. І хочу сказати ще Михайлу Петровичу Крюку. Ви знаєте, треба бути депутатом і не тільки за гроші. Треба бути депутатом, якщо ви прийшли сюди працювати. Не за гроші, а думати в першу чергу про людей, які довірили вам оце крісло. І не розказувати, що ми не будемо працювати тому, що нам щось не дали. Треба бути чесною людиною, чесно людям дивитися в вічі. Вельми шановні добродії, подумайте про тих людей і про своїх батьків. І не дай Боже, щоб вони попадали в ці заклади. Стосовно того, що це законно чи незаконно, то давайте ми внесемо зміни в статут. Якщо вона незаконна, нас поправлять. І скажуть, що цього не можна робити. Але якщо в Дубно із 240 чоловік 100 лежачих, які потребують паліативної хоспісної допомоги, то не треба їх кудись ще тягнути.